космічного апарату «Розета», що кружляє навколо комети Чурюмова-Герасименко, надійшли перші знімки дослідницького модуля «Філе» на поверхні небесного тіла. Апарат підтримує зв'язок з «Розетою», яка в свою чергу передає інформацію на Землю. Модуль стабілізувався на поверхні комети після приземлення напередодні. Попри те, що в апарату не спрацювали гарпуни, за допомогою яких він мав прикріпитися до поверхні комети, у небесного тіла майже немає гравітації, а модуль в основному розрахований для роботи на поверхні комети. Філе сягнув поверхні комети напередодні, хоча науковці не виключають, що апарат приземлявся двічі, а то й тричі, перш ніж стабілізуватися на поверхні. Це перший створений людиною апарат, який дістався до комети. Комета Чурюмова-Герасименко розташована за півмільярда кілометрів від Землі. Політ космічного апарату «Розета» з модулем «Філе» на борту тривав близько 10 років.